схожі на море. А море завжди з нами. Послухай, це неймовірний водний мір, що дає нам багато корисного щодня. А це кит. Найбільший мешканець моря. Сильний та добрий. Мамо, дивись! Ти побачив красу моря. Час отримати його користь з морепродуктами «Водний мір». Морепродукти «Водний мір». Користь моря щодня. Зустрічай оновлений «Водний мір». Ще більше користі, смаку та позитиву.